Смотрите, он на допросе ДБР настаивал на том, что вы провели следственный эксперимент. В случае, если ДБР будет настаивать на проведение... Вопрос к вам. Если ДБР будет настаивать на проведение следственного эксперимента, будет ли его проводить в Верховной Раде, будут ли собираться депутаты для установления факта? В правовой державе кожен правоохоронний орган діє в межах, передбачених кримінальним процесуальним кодексом. Якщо такі дії процесуальні будуть передбачені, парламент не має права не задовільнити прагнення або відповідного правоохоронного органу, або відповідного судового органу. Давайте дочекаємося, коли воно буде, тоді будемо приймати. Ну, я думаю, ви вже лично можете не участвувати в цьому експерименті. Скажу, історія не знається слагательного накладіння, розумієте? Давайте без «якби». Тому буде до документ, ми безперечно будемо його втілювати. Не буде документа, для чого нам оціяти оці всі незрозумілості? Все повинно відбуватися відповідно до статті 19 в спосіб, в межах і в порядку, передбаченому законом. А таким законом є Кримінальний процесуальний кодекс України. Давайте дочекаємося і перестанемо на цьому робити політику і переведемо це все в площину від відповідальності за ті дії, які були вчинені. Дякую.